Сьогодні готуємо справжню легенду в авторському виконанні. Торт червоний оксамит. Це не просто бісквіт, а ціла симфонія смаків. Вологий червоний м'якуш, повітряний полуничний мус, яскравий ягідний мармелад та розкішний сирний крем на білому шоколаді. Цей торт стане головною зіркою будь-якого свята. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. А розпочнемо ми з вами якраз з приготування того самого вологого та дуже ніжного бісквіту червоний оксамит. Для приготування цього бісквіту, як і для будь-якого іншого, краще всього використовувати яйця кімнатної температури. В даному випадку я використовую яйця категорії С1. Я буду готувати бісквіт з допомогою свого кухонного помічника, тож розбиваю 5 яєць у діжу міксера. І як бачите, вони в мене заважили 260 грам. Для концентрації смаку додаю до яєць дрібку солі та відважую відразу всю потрібну кількість цукру для приготування бісквіту. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. Після цього я зазвичай вмикаю свою духовку на 165 градусів, а поки я приготую тісто для бісквіту, духовка якраз добре розігріється. Паралельно, поки збиваються яйця з цукром, хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. Просію потрібну кількість борошна. І для того, щоб колір у бісквіта був більш насиченого червоного кольору, у його приготуванні потрібно використовувати какао. На даний момент в мене какао алкалізоване, і тому його потрібно додавати зовсім трішки. Тож на сито я відважую 5 грам алкалізованого какао. Також на сито до какао додаю 2 чайні ложки розпушувача. І розпушувач в мене заважив майже 10 грам. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер все разом какао та розпушувач просію через сито до борошна. Перемішую сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Наступне, що я хочу зробити, це підготувати рідкі інгредієнти для бісквіту. Зазвичай у приготуванні бісквіту червоний оксамит використовується будь-який кисломолочний продукт. Це може бути кефір або кисле молоко. В даному випадку я використовую саме кисле молоко. Та тепер до кислого молока додаю червоний барвник. У мене є декілька відтінків червоного барвника і вирішила додати кожного потрішки. Загалом я додала до кефіру 1 чайну ложку червоного барвника та перемішую свій кефір до максимальної однорідності. Також за той час, поки збиваються яйця з цукром, я зазвичай ще встигаю підготувати форми, в яких буде випікатися бісквіт. Для цієї начинки для торта мені знадобиться 4 бісквітних коржа. І бісквіт червоний оксамит краще всього випікати не в одній формі, а мінімум в 2 формах. Тому що в одній формі бісквіт випікається набагато довше, і саме температура та час випікання може повпливати на колір бісквіта. Тобто, якщо бісквіт буде випікатися довго, він може втратити свій червоний яскравий колір. Тож я буду випікати свій бісквіт у 2 металічних формах діаметром 18 см. І одну сторону кожного кільця обгортаю фольгою. Ну і звичайно ці 2 форми потрібно обов'язково розмістити на ще якійсь поверхні, щоб форми з тістом було зручно поставити в духовку випікатися. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Пройшов час та подивіться, як гарно збились мої яйця з цукром. Яєчна маса збільшилась в декілька разів і вона пишна та щільна. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаю до збитої маси половину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу додаю до тіста весь червоний кефір. Попрацював мій міксер буквально декілька секунд та вимикаю його. У мірний стаканчик наливаю потрібну кількість соняшникової олії.
Додаю до тіста другу половину сухих інгредієнтів та допомагаю міксеру трішки лопаткою. Піднімаю нерозмішане тісто з дна діжи. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та додаю до нього соняшникову олію. Довго перемішувати бісквітне тісто не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Та тепер відважую, скільки в мене вийшло тіста всього. Від цієї цифри, звісно, потрібно ще відняти вагу діжи. Після цього в іншу миску, де в мене було борошно, я відважую рівну половину бісквітного тіста. Та тепер кожну половину тіста викладаю у свою форму. І для того, щоб бісквіт у формах рівномірно піднімався під час випікання, обгортаю свої форми з тістом мокрим рушником. Також накриваю зверху форми фольгою. Ставлю свої форми з тістом у вже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. На 30-й хвилині випікання знімаю з форм фольгу та продовжую випікати свій бісквіт до готовності. Загальний час випікання бісквітів 50 хвилин. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою, вона має бути суха після виймання з бісквіту. Знімаю зі своїх кілець фольгу та залишаю їх ось так на решітці в спокою до повного охолодження. За 30 хвилин мої бісквіти вже повністю охололи. Та тепер вирізаю бісквіти з кілець. Бісквіти вийшли висотою приблизно 2 см, тож кожен з них я зможу без проблем розрізати на 2 коржа. Та тепер обов'язковою умовою у приготуванні бісквітів це є їхня стабілізація в холодильнику. Тож обгортаю їх в харчову плівку та кладу в холодильник на цілу ніч. Але в цей день також ще потрібно зробити заготовку для крему, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Я вважаю, що ідеальний крем для торта червоний оксамит – це сирний крем на білому шоколаді. Це мій улюблений крем, і я його частіше всього використовую у приготуванні начинок для торта. І для цього крему нам потрібно зробити ганаш, який ще має стабілізуватися, тому я його готую напередодні за день до збирання торта. Отже, в ковшик з товстим дном я відважила потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та підігріваю вершки до температури 60 градусів. Підігрітими вершками заливаю білий шоколад. Перемішую між собою шоколад з вершками трішки лопаткою. Та для максимальної однорідності перебиваю ганаш занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник для повного охолодження та стабілізації на цілу ніч. Та продовжила своє приготування вже на наступний день. І перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати прошарки полуничного мусу. І для мусу нам потрібно замочити желатин. Заливаю желатин холодною водою. Перемішую між собою желатин з водою ложечкою та залишаю в спокої на хвилин 20, щоб желатин набряк. А коли пройшов час, можна перейти до приготування мусу. Невеличкий ковшик відважує потрібну кількість молока. Ставлю ковшик з вмістом на невеличкий вогонь та підігріваю молоко. Кип'ятити молоко не потрібно. Заливаю білий шоколад підігрітим молоком. Трішки перемішую між собою молоко та шоколад лопаткою. Та в ковшик з товстим дном я вже раніше відважила потрібну кількість полуничного пюре. Це в мене заморожене полуничне пюре, яке я заготувала ще влітку. Воно в мене трішки розморозилось та тепер відважую до пюре потрібну кількість цукру. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та весь час, помішуючи пюре з цукром вінчиком, чекаю, поки воно закипить. А коли це сталося, проварюю полуничну заготовку для мусу ще 1 хвилину. Проварене полуничне пюре переношу у миску з шоколадом та вершками. Перемішую їх між собою вінчиком до однорідності. Температура полунично-шоколадної заготовки 60 градусів, і тому сюди можна вже спокійно додавати набрякший желатин. Та тепер перемішую нашу желатинову заготовку для мусу вінчиком до максимальної однорідності. Потрібно, щоб желатин рівномірно розійшовся у шоколадній масі. Наша желатинова заготовка для мусу ще трішки загаряча, щоб додавати до неї збиті вершки. Тому залишаю її в спокої на хвилин 20, щоб вона трішки охолола. Тим часом хочу підготувати форми, в які буду заливати полуничний мус. Це в мене 2 металічних кільця діаметром 16 см. Одну сторону кільця обгортаю харчовою плівкою. І для того, щоб плівка гарно прилипала до кільця, його зовнішню сторону потрібно трішки змочити водою. Також кожну свою форму я розмістила на дощечку, щоб в подальшому форму з мусом було зручно поставити в морозилку для стабілізації. Після цього відважую в іншу миску потрібну кількість добре охолоджених вершків жирністю 30%.
Перед збиванням вершки мають постояти в холодильнику мінімум ніч. Починаю збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю вершки до легких піків, до стану морозива, яке щойно розтануло. І коли желатинова заготовка охолола до температури 30-35 градусів, її можна додавати у збиті вершки. Тож додаю желатинову полуничну заготовку у збиті вершки тоненькою цівочкою та перемішую мус міксером на найменшій швидкості буквально декілька секунд. Довго перемішувати мус міксером не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих вершків. Краще домішати вручну лопаткою. Відважую, скільки в мене вийшло мусу всього, і від цієї цифри віднімаю вагу мисочки. Та тепер розливаю свій мус по підготовленим формам. В мене вийшло приблизно по 260 г мусу в кожній формі. На каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про всі нюанси приготування цього полуничного мусу. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер форми з мусом ставлю в морозилку для стабілізації мінімум на 5 годин. Та коли пройшло 4 години після того, як я поставила мус в морозилку, хочу приготувати ще одну начинку для нашого торта. А саме це буде ягідний мармелад. У приготуванні цього мармеладу я хочу використати пюре полуниці і пюре малини. Можна приготувати цей мармелад тільки на основі полуничного пюре, але малина зробить смак мармеладу більш яскравим та освіжаючим. Адже сам по собі торт червоний оксамит є досить солодким. Тож такий прошарок буде дуже вдалим у торті червоний оксамит. Тож в ковшик з товстим дном я викладаю 50 г замороженого пюре малини та 75 г замороженого пюре полуниці. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь. Ягідне пюре нам потрібно, звичайно, розморозити та трішки підігріти. Паралельно хочу підготувати суміш цукру та пектину для приготування мармеладу. В кружечку я відважую потрібну кількість цукру та до цукру додаю пектин NH. Останнім часом полюбляю використовувати у приготуванні ягідних начинок саме пектин NH. Начинки з таким пектином готуються дуже швидко та просто. І такий ягідний мармелад виходить дуже стабільний, що є дуже важливо у приготуванні начинки для торта. Розмішую між собою ложечкою цукор та пектин. І коли ягідне пюре підігрілось до температури 40 градусів, додаю до пюре дощиком суміш цукру та пектину. Розмішую вінчиком мармелад до однорідності. На каналі вже є відео, де я дуже детально описую різницю між пектином звичайним яблучним та пектином NH. І ви зрозумієте, чому я вибираю у роботі з приготуванням начинки для торта саме пектин NH. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер ставлю ковшик з мармеладом на невеличкий вогонь та весь час помішуючи його вінчиком, доводжу його до кипіння. Та після цього уварюю свій мармелад на маленькому вогні ще 1 хвилинку, весь час помішуючи його вінчиком. Для зручності переливаю готовий мармелад у одноразовий кондитерський мішок. Поки мармелад ще гарячий, він дуже рідкий, але коли він охолоне, він стане набагато густіший. І що саме більше мені подобається у приготуванні такого мармеладу, це те, що він, охолоджуючись при кімнатній температурі, вже стабілізується. Його не потрібно класти для стабілізації в холодильник. І за 1 годину при кімнатній температурі такий мармелад уже гарно тримає свою форму і з ним уже можна працювати далі. Та коли пройшов час і 2 мої начинки для торта вже гарно охололи та стабілізувались, знову повертаюсь до бісквітів червоний оксамит, які в мене провели в холодильнику цілу добу. Нам потрібно зробити з ним ще одну маніпуляцію, а саме нам потрібно розрізати їх на коржі. Я це роблю з допомогою гострого ножа та кришечки товщиною 1 см. Спираючись ножем на кришечку, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Бісквіт вийшов такий дрібнопористий та дуже вологий. Такої вологості у бісквіті можна досягнути лише з використанням у приготуванні бісквіту кефіру. На каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про всі нюанси приготування бісквіту червоний оксамит. Але там я готую цей бісквіт на основі вершкового масла.
той бісквіт виходить дуже смачний та вологий, але він виходить більш жирний, ніж як будь-який інший бісквіт. Він дуже схожий на кексовий. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Але зараз я вирішила спробувати приготувати бісквіт червоний оксамит на основі соняшникової олії. Хочу досягнути більш пухкої та легкої структури бісквіта. І ось таких в мене вийшло 4 гарненьких рівненьких бісквітних коржа. І як бачите, після випікання вони залишились гарно яскравого червоного кольору, що є дуже важливо у приготуванні такого бісквіта. Та останнє, що нам залишилось зробити перед збиранням торта, це доготувати сирний крем, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. Це ганаш на білому шоколаді, який ми з вами приготували за день до збирання торта. За добу він у мене гарно стабілізувався, але такий ганаш, навіть добре охолоджений, залишається досить рідким. По своїй консистенції він нагадує рідке згущене молоко. Та тепер до ганашу відважуємо потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. На каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про приготування цього сирного крему на білому шоколаді. І там я розповідаю про те, чому я люблю так цей крем і що потрібно зробити для того, щоб він у вас вдався. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. І в мене на це пішло 4 хвилини. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Крем виходить дуже щільний і торт з ним буде гарно тримати свою форму. Та тепер нарешті можна перейти до збирання торта. Я це буду робити на дощечці у роз'ємному кільці, зсередини обгорнутому ацетатною плівкою. На дощечку викладаю трішки сирного крему, щоб торт приклеївся. Та викладаю перший бісквітний корж червоний оксамит. Підганяю роз'ємне кільце під розмір бісквітного коржа. Цей бісквіт виходить досить вологий, тож нічим його просочувати не буду. Викладаю на перший бісквітний корж равликом сирний крем. Цей раз викладаю трішки менше крему, ніж зазвичай, адже між першим та другим коржем буде ще лягати прошарок полуничного мусу. Вирівнюю цей шар ложечкою. Після цього я дістала з морозилки свої полуничні мусові прошарки. Та тепер виникає питання, як же прошарки дістати з кільця? Дуже просто. Я їх ось так обережно вирізаю з кільця тоненьким ножем. Викладаю полуничний прошарок на сирний крем. Стараюсь зробити це максимально посередині. За 5 годин полуничний прошарок вже гарно стабілізувався, але він ще не повністю замерз. І зараз він виглядає як лікарська ковбаса для олів'є. Але не хвилюйтесь, в розрізі він буде виглядати дуже гарно. Простір, який у нас утворився між прошарком та кільцем, заповнюю сирним кремом. Та трішки крему викладаю на полуничний мус. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. На крем викладаю наступний другий бісквітний корж. На цей бісквітний корж викладаю вже трішечки більше сирного крему та розрівнюю його ложечкою. Роблю з крему спочатку бортики, а потім роблю з крему ще 2 кола трішки на відстані одне від одного. І діаметр кожного кола зменшується від того, що коло наближається до центру торта. Хочу, щоб розріз у торта був більш цікавий, тому хочу викласти ягідний мармелад теж у вигляді кола. Тобто у нас чергуються між собою кола з білого сирного крему та яскравого ягідного мармеладу. Але якщо ви хочете заповнити мармеладом повністю простір, який зробився всередині бортів, то цієї кількості мармеладу буде достатньо і для повноцінного прошарку. Викладаю наступний третій бісквітний корж. На корж викладаю сирний крем та вирівнюю цей шар ложечкою. Та після цього всі наші дії, які ми пророблювали між першим та другим коржом, повторюємо ще один раз. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна нарешті насолодитись смаком торта. Свій торт я покрила тоненьким шаром сирного ганашу. І для цього я приготувала пів порції цього фінішного крему. І для того, щоб розріз торта був більш охайний, ніж повинен, звичайно, щоб бути дуже гострий. А також я його перед кожним нарізанням нагріваю кип'ятком. По-моєму, розріз торта вийшов неймовірно гарний. Я дуже задоволена своїм результатом.
Такий розріз точно приверне до себе увагу багатьох. Торт вийшов дуже ніжний, але він водночас має яскравий смак. Всі складові торта гарно поєднались між собою. Це, можна сказати, що класичне поєднання кислого та солодкого. І таке поєднання просто в саме серденько. Моїм дітям цей торт дуже сподобався. А задовольнити дитячі смаки у начинці для торта – найважче завдання. Тож я думаю, що я впоралась з цим завданням на відмінно. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою усі, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.